Ми вже не один місяць спостерігаємо за тими баталіями, які відбуваються у Кам'яні-Каширському. Чому, на вашу думку, все ж таки громада УПЦ МП не переходить чи переходить до ПЦУ? Яка ситуація? Ну, насправді, я там перебувала в рамках візиту моніторингу, який проводиться військовою адміністрацією. Тобто це не візит з приводу переходу церкви з Московського патріархата, і це просто реально процес, під час якого люди, які в нашій військовій адміністрації мають постійно діючу створену комісію, повинні зайти до церкви, побачити її з позиції архітектурної цінності, а це історична пам'ятка національного значення, переглянути, чи всі ті національні здобутки знаходяться станом на сьогоднішній день на території церкви, в якому стані перебуває ця церква, скласти про це відповідний протокол і цей протокол підписати членами комісії. На одній із сесій, коли ми обговорювали тривалі переходи в області, мною було запропоновано створити ще депутатську комісію, яка буде здійснювати свою діяльність, ознайомлюватися з ситуацією в області і, відповідно, знаючи, що кожен депутат обирався на тому чи іншому окрузі, користується там авторитетом, робити певні дії для того, аби прискорювати ці процеси. І внаслідок цього мене як депутатку запросили паралельно ще до цієї комісії, яка мала здійснити цей просто один з моніторингів, який відбувається в певний період часу. Але, на жаль, що ми побачили? Ми побачили, що нас навіть не пустили на подвір'я церкви. У нас була розмова із представниками громади, які були і перед парканом, і на території церкви безпосередньо. На питання, чому ці ворота закриті і чому ми не можемо зайти, вони намагалися нас там провокувати, просити, аби ми представлялися по 10 разів, набирали якихось своїх адвокатів, які не представлялися, і аргументували, що ми не можемо зайти на територію церкви по тій причині, що їхній батюшка, настоятель храму, він знаходиться на сьогоднішній день в Почаївській лаврі. І, відповідно, зрозумівши, що ми ніяк туди безконфліктно потрапити не можемо, нами безпосередньо цією комісією була викликана поліція, складений протокол про перешкоджання в доступі до історичної пам'ятки. І, відповідно, після цього ми, склавши цей протокол, вирушили назад, але зрозуміло, що дана ситуація є критичною, тому що люди в церкві перебувають цілодобово, там ведеться чергування. Це відбувається і влітку, і весною, і зимою, де однозначно включаються, напевно, якісь там системи обігріву, можливо, це якісь батареї там електричні, які можуть чинити дуже велику шкоду. Адже ми розуміємо, що пам'ятки архітектури, і вони мають великі, вже цінність свою внаслідок того, що їм багато років, і зрозуміло, що для того, аби вони зберігалися, потрібно підтримувати певний температурний режим. І це проблема, яку потрібно, знову ж таки, спільно вирішувати, я думаю, із представниками громади, адже там є факти, що Друга церква Московського патріархату почала правити українською мовою, і невелика частина, але все ж таки перейшла до того храму, куди ми їздили інспектувати в Камінь-Каширському. І що я вам хочу сказати, що я не побачила там дуже великої кількості людей. Тобто це не є критична така ситуація, коли там вся громада категорично проти прийшла, і вони ніяк не вбачають в можливості переходу. Я думаю, що якщо ті, хто цікавляться даним питанням, побачать відео, а я це відео викладу і на своїй сторінці Facebook, то ви зауважите, що люди, які були присутні, це дійсно там прихожани цієї церкви, яких
потрібно, звичайно, переконувати. І зрозуміло, що я дуже рада тому, що сьогодні представники Волинської обласної ради готові долучатися до цих процесів. І я думаю, що нас роботи чекає немало. Сьогодні відповідне питання задавалося і обласному прокурору, тому що ми заслуховували його звіт. І ми запитували, що ми маємо робити в цій ситуації. Він запевнив, що питання релігії, воно стоїть на особливому контролі. І відповідно, звичайно, з їхнього боку є абсолютно повна підтримка для того, аби пришвидшити переходи і завершити ці переходи на території Волині. Пані Юлія, а чи відомо вам, де нині служить, окормлюється громада Православної Церкви України? Стосовно того, де проходить їхнє богослужіння, я не знаю, але я знаю, що прихожани, ну, вони себе називають прихожанами там Московського патріархату, вони кажуть, що у них є своя громада, хоча юридично це ніде не зазначено і немає в реєстрі відповідно такої громади, яку вони озвучують. Вони запевнили і мене, і комісію, це є на відео, де вони говорять, що ці дії відбуваються лише по тій причині, що станом на сьогоднішній день тривають судові засідання, і як тільки буде винесено судове рішення і прийдуть судові виконавці, вони абсолютно готові до виконання судового рішення. Тому ми пробуємо цю практику втілювати в життя, і це робимо по прикладу Володимирського собору. Ви знаєте, там теж мав відбутися перехід і закінчився договір оренди громади Московського патріархату, але вони, на жаль, не виїхали з приміщення. У нас є факт уже того, що від військової адміністрації була подана заява до суду, і відповідно, я думаю, що будемо пробувати іти таким методом, тому що в жодному разі, я хочу запевнити зараз і тих, хто нас бачить і чує, ми в жодному разі не хочемо ніяких провокувати конфліктів, проте кожен обранець Волинської громади свідомий того, що в Україні має бути українська церква, і що ми з вами сьогодні маємо робити все для того, аби прискорити ці переходи.